Привіт, народ! І зараз я хочу з вами поговорити про інвалідів. Але не про тих інвалідів, які справді інваліди, бо там всі знають, що ситуація вкрай критична. Я просто михцем так почула, що Сергій Стерненко у нас ще інвалід. Знаєте, я дивлячись на цього кадра, давно розуміла, що він інвалід. Тільки не по очах, а по життю, те, що називається, він інвалід у нас хронічний. Ну як можна вже доманіпулюватися аж до такого стану? Притом він ж не один такий. Розумієте, я нічого не розумію, так би мовити, в очах, ще не стикалася. Тому я не буду говорити про те, що я явно не знаю, те, з чим я ні разу не зіштовхувалась. Я приведу інший приклад. Є у мене друг фейсбучний Юрій Андрієв. Я давно за ним спостерігала, особисто не знайома, але це той ще кадр. Він у нас пішов іншим шляхом, ніж Сергій Стерненко. Сергій Стерненко, за що я його люблю, за гребаний піар, розумієте? Гребаний самопіар. І більше з політики ні чорта не знає Сергій Стерненко, крім гребаного самопіару. Він хоче, щоб я його серйозно сприймала. Не виросло ще нічого у Сергія Стерненка, щоб я його серйозно сприймала, але справа не про це. Є у нас інший кадр, Юрій Андрієв. Він у нас бігав по всіх партіях. І він людина чесна, він чесно зізнавався, що він і в ударі був. Він був в цьому, як його звати, також радикальним він був, тільки за Ляшка. І ще десь він там бігав. Словом, він бігав по всім партіям, але тихенько, на відміну від Сергія Стерненка. От зрозумійте, так би мовити, життєву лінію. Цей тихенько бігав, цей нікому не кричав, так би мовити, поставте мене в Київраду. Ні, цей тихенько бігав, шукав собі. Він шукав явно легших життєвих шляхів. І тут я дізнаюся, що оцей мій друг сам похвалився, що у нас він, виявляється, інвалід 3-ї групи. Подивіться на цього інваліда 3-ї групи. Розумієте? Потім не дивуйтеся, чого зараз прилетить Сергію Стерненку від мене сильно. Знову ж таки, я нічого не розумію по хворобам ока, але за інвалідність треба всипати Сергію Стерненку по перше число. Політик він у нас сильний. Він не один такий симулянт по житті, щоб він розумів. У мене є ще один симулянт в друзях. Також симулянт. Також, так би мовити, любитель зробити «О, як мені важко». Ви не повірите. У нього теж, до речі, є благодійний фонд. Також він, треба розуміти, живе донатами. І плюс інвалідність. Раптом. Характерно, що під час війни. Не знаю, чи він, так би мовити, як він цю штуку провернув, тому що взагалі-то, коли у нас інвалідність набувається під час війни, якщо людина зможе довести, що це безпосередньо інвалідність, так би мовити, створена самою війною, то там взагалі-то шикарні виплати. Там іще цікаве питання. Просто народ, а потім ви будете дивуватися, чому інваліда, реального інваліда, без руки, без ноги, там, ганяють по 300 раз в оці всі різні медичні заклади, щоб перевірити, а чи правда у вас нема руки чи ноги. Розумієте? Та тому що у нас симулянти. Окрім того всього, сидять спокійно на інвалідності. І одна справа, коли у нас симулянти прокурори, але, народ, ви забуваєте безпосередньо, що молодша еліта, а саме молодшою елітою у нас є Сергій Стерненко та Юрій Андрієв, от вони молодша еліта. Але вони молодша еліта, як і старша, важко не носять, маю на увазі, мозок.
Вони йдуть легкими шляхами. Ці люди, так би мовити, перше, що вони хочуть, це жити за рахунок суспільства. Вони трутні, по суті. І перше, що треба трутню, це, так би мовити, присмоктатися до кормушки, наїсти брюшко, а потім вже можна відвалюватися, а потім трутню байдуже. Тобто у них такий життєвий шлях. Безпосередньо. Але вони вчаться, так би мовити, у старших, у прокурорів, там і ще в інших державних службовців. Вони вчаться тому, як робити не можна, якщо чесно. Але оскільки моральних орієнтирів у них нема, я ж кажу, ні мозку, ні моральних орієнтирів. Там простіше сказати, що в цих людях є. Розумієте? Там нічого немає реально, за що варто було б боротися, за що можна було б сказати, що оцей чувак дав от цей. Ні, це звичайна еліта. Мала, зелена, але зухвалості їм обом не бракує. Тому що відкриваємо третю групу і читаємо безпосередньо про третю групу. Тобто, там є два варіанти. Взагалі-то інвалідність передбачає як така два великих фактора. Перше, у вас вроджена хвороба має бути. Другий фактор – це у вас набута хвороба, але така залізна, знаєте? Ну, що ви ніяк, так би мовити, не набудете і не відновите свою працездатність. Тому що інвалідність – це саме компенсація за втрату працездатності. А не тому, що в тебе, так би мовити, слабкі очі. Слабкі очі – це просто ти вдягнув окуляри і сиди собі спокійно. А можна конкретніше про слабкі очі? Розумієте? Бо діло пахне розводняком, притом сильно поганим розводняком. Тим більше з інвалідністю. Яка нафіг інвалідність? Через що? Юрій Андрієв також молодець. У нього опорно-руховий апарат. Розумієте, народ? От в мене є подруга, у якої великі проблеми з хребтом. От прям великі проблеми з хребтом. І їй з часом датські лікарі на неї ще подивляться і присудять інвалідність. Тому що в неї хребет буквально розсипається. Розумієте? У людини хребет розсипається, і це незворотний процес. Щось, видно, з кальцієм в організмі, чи що воно там безпосередньо відбувається. Ну, тобто людина втрачає хребет як такий. Їй важко лежати, їй важко сидіти, а ходити, як їй цікаво, взагалі не передати. Наш інвалід третьої групи їздить на машині. Я так підозрюю, видно, від машини у нього проблеми зі спиною. Розумієте, так це ж не страховий випадок. Просто-напросто. У багатьох людей проблеми зі спиною. У мене, наприклад, проблеми зі спиною. Я сходила до лікаря, лікар вправив мені хребет. Тепер у мене хребет надзвичайно гнучкий. Він в порядку. Просто він у мене зараз гнучкий, як у малої дитини. А так би мовити, м'язи лишилися людини мого віку. І коли хребет починає балуватися, ковзати, як йому зручно, тому що лікар поставив мені хребет чудово, прямо все, прям класно, але час від часу в мене проскакує біль така секундна. Я за одну секунду бачу зірочку, потім все нормалізується. У мене максимум хребет може боліти тиждень, але це через важку роботу влітку. От мій організм перенапружується, м'язи спини перенапружуються, вони піднімають хребці трішечки, там буквально міліметр такий незначний. І коли спина знову розслабляється восени, чому я зробив таку велику перерву восени,
Тому що в мене хребці знову як стали разом, так як їм зручно. Я стільки зірочок побачила в один тиждень, що це просто не передати, і потім ще 2 тижні в мене були отходняки на рівному місці, поки хребет звикав до нового положення. І це в мене фактично, це в мене ще не хвороба. Я зараз окремо поговорю про те, що от я, як людина, так би мовити, я по-своєму люблю лікарів, але я люблю з лікарями спілкуватися, а не ходити до них в якості хворої. В мене всі роботи знають, особливо вже ця моя в Данії, що мене до лікарів треба гнати. Тому що я буду розказувати, що в мене рука трішки почервоніла, це нормально, та не треба, так би мовити, мені лікарняний, та одне друге, 5-10. Якщо мене почати насильно трішки виштовхувати для мого блага, розумієте, я можу ще й обуритись. Мій батько обурювався, коли йому окуляри переписали. Там було скільки крику, ви навіть не уявляєте. І це просто окуляри. Просто очі стали у мого батька погіршуватися з віком, також для когось новина. Розумієте, от одні люди максимально здорові. Розумієте, в незалежності від того, що з ними відбувається. А є люди, які максимально хворі. Притом деякі люди настільки хворі, що вони оформлюють собі інвалідність. І наша слабка медична система ці фінти пропускає. А не мала б. Тобто, якщо людина хронічно хвора там, за будь-якими випадками, лікар же ж знає його медичну карту. Лікар же знає, що не так у людини болить, як людина про то кричить. Знає про це лікар? Знає. От таку людину треба до психолога. Тобто, по-хорошому і мене також має направити лікар до психолога. І я маю розказати психологу при лікарні, а чого це, так би мовити, я не хочу от хронічно ні за яку ціну виходити на лікарняний. Чому я такий трудоголік? Я оце маю розказати психологу в лікарні, чого я ні за які, так би мовити, ні за яку виплату я не хочу лягати в лікарню, коли мені реально треба лягати в лікарню. І буде інший пацієнт у такого психолога при лікарні, який, так би мовити, ой, у нього пальчик поранився, все. Температура 30, скільки? Нехай буде 37,1, все, він помирає. Розумієте? І це при тому, що ця людина, наприклад, не бреше. Людина правда себе відчуває так, все, йому погано. Тобто, хтось симулює свідомо, а хтось симулює несвідомо. Якщо ви його так дьоргнете і скажете, ах, ти ж симулянт такий собі нехороший, то він скаже, ти мене обзиваєш на рівному місці, я тут ні до чого, розумієш? Людина, я тут ні до чого, мені реально болить. І він не бреше. Вам, принаймні. Він трішки бреше собі. Але це, не рахується. Але і такі аспекти треба, так би мовити, сікти. Тому що, якщо ми вже говоримо про інвалідність, то у нас, до речі, звідки оця молода еліта могла нахапатися історії з інвалідністю? Наприклад, моя бабушка, наприклад, батькова мати, не оформлювала собі інвалідність. Моя бабця вважала, що в неї... Ой, даруйте. Моя бабця вважала, що у неї вкрай велика пенсія, 7,5 тисяч гривень, щоб ви розуміли. Але вона, як працівник колхозу, вона знала, що її підлеглі, умовно кажучи, отримують ще меншу пенсію. Вона якась рука не піднімалася оформити собі інвалідність по старості. А я тут, коли гортала цю тему, я побачила, що взагалі-то інвалідність по старості у нас в Україні загалом-то також можна отримати. Тобто у мене взагалі не зрозуміла ситуація з інвалідністю, чесно.
Тобто там явно чорт ногу зламає, але держава ж принаймні має розуміти, що це велике навантаження на бюджет. Розумієте? Ми надто соціальна країна. Розумієте? Ми надто соціальна країна, попри те, що у нас бюджет маленький, а людей, які хочуть до того бюджету присмоктатися, надто багато. І поки оці всі трутні наїдяться, в результаті народу залишається 2 копійки на декілька мільйонів. Діліть як хочете. У нас така ситуація, плюс оця вся інвалідність. В чому фокус інвалідності? Фокус інвалідності в тому, що ви маєте пройти безпосередньо лікувальну цю всю процедуру. Це має завірити медик. Це взагалі-то компетенція медиків. І відповідальність, відповідно, медиків. От якби комусь прилетіло за встановлення інвалідності, яка такою не є, якби, наприклад, вам встановив інвалідність один лікар, а потім, ну, наприклад, якщо ви ходити не можете, то, так би мовити, 21 століття, викликали ви лікаря додому, лікар подивився, сказав, що ах, ти ж симулянт, наприклад, що да, у тебе є там проблеми зі спиною, але не такі у тебе проблеми зі спиною, щоб оформлювати інвалідність. Розумієте? Ну, тобто проблеми зі спиною, з очима, з руками, з ногами – це ще не привід взагалі-то оформлювати інвалідність. Ви маєте довести, що ви не працездатні. Або ви умовно працездатні. Або у вас, наприклад, рідкісна хвороба. Тому що там є 3-я група інвалідності. Я так розумію, нею часто паразитують. Коли що. Ну, тому що 1-ша група – це хронічна, 1-ша група інвалідності по зору – це взагалі втрата зору. Розумієте? 2-га група – це, так би мовити, серйозне ушкодження ока, набуте чи вроджене. А 3-я група інвалідності, ну це так собі треба розуміти. І оце так собі, як його розуміти, я не розумію. Знову ж таки, мабуть, воно, так би мовити, зроблене для рідкісних хвороб. Але рідкісні хвороби у нас трапляються рідко. Рідко в кого, наприклад, проблеми безпосередньо з сітчаткою ока. Тим більше, що вроджені. Або, наприклад, викривлений хрусталік глаза. Мабуть, якось так. Тому що там така група, яка передбачає, що вам встановлять 3-ю групу інвалідності, потім ви пройдете лікування, і вас технічно можуть зняти з 3-ї групи інвалідності. Але треба розуміти, практично цього ніхто не робив. Бо нафіг надо. Там така цікава група інвалідності, да? Трутні дуже її люблять, треба розуміти. Ну, тобто, важлива сама причина. Чому? І знову ж таки, проблеми з очима – це не привід встановлювати інвалідність. Проблеми з очима – це сильно, так би мовити, абстрактне поняття. Знову ж таки, я не спеціаліст, але я люблю, так би мовити, систему оці всі. Державні і напівдержавні. Ну, тобто, ну це просто неймовірно. І це пропускає українське суспільство. Ой, в нього проблеми з очима. А нічого, що часом призивають людей з конкретним мінусом на обидва ока, тому що ця людина не настільки хитродупа, так би мовити, щоб встановити собі інвалідність. Знову ж таки. А потім ми кажемо, а чому така несправедливість в державі? Чому одні ніфіга не роблять і їм за це нічого немає, а інші пахають, впахують, втрачають здоров'я і отримують за це 2 копійки? Та тому що хтось зухвалий, так би мовити, з дитинства. У нього запалення зухвалості явне, а не інвалідність. Таке хронічне запалення зухвалості, знаєте? Прямо таке в квадраті і в кубі.
Ну, я просто бачила одну людину, яка патологічно не хотіла працювати. От патологічно, от не змусите ви її. Дамочка краще піде віддасться комусь під підворотню. Оце нормально. А працювати ні. Працювати вона не соображає елементарного. І хоче, щоб за нею бігали. Ну, тобто, я бачила цих кадрів. Я їх якби і здалеку надивилася, в мене була одна отак вблизі, це просто абзац, якщо чесно. Якщо ще одного такого трутня побачу отак от, йому ж амінь буде, чесно я вам кажу. Це просто неймовірна ситуація. І знову ж таки, я вже мовчу про те, що ми маємо бути інклюзивними. Таке кажу. Тому що у нас, окрім трутнів, про яких я оце скільки говорила вже 20 хвилин, є ще реальні інваліди. Розумієте? А потім реальні інваліди, люди з реальними проблемами, будуть бігати по лікарнях, не знаходити собі місця, тому що всі трутні в чергу до лікаря стали, розумієте? Вони ж по факту більш здоровіші, ніж реальні інваліди. Вони стали в чергу, інвалід не знає, по-перше, як доїхати до лікарні, як піднятися по тим ступенькам. Добре, якщо у нього принаймні 2 ноги цілі, якщо раптом реальні проблеми. Розумієте, в чому фокус? Це просто страшно. І суспільство цьому всьому потурає. Знаєте чому? Тому що так всі роблять. Ми насправді глибоко радянське суспільство, якщо строго казати. У нас досі правий той, хто сильніший, хто зухваліший, хто більше лепече фіг зна що. Оці люди у нас праві, хоча вони реальні трутні. Їм немає що робити, не те, що в політики. Їм треба триматися подалі від соціуму, нормального. Але поки що соціум цьому всьому потурає, і соціум за це ще вигребе, але не про це. Добре, народ, на цьому в мене все. Підтримуйте мене, підтримуйте мій ютуб канал, підтримуйте ЗСУ обов'язково. Люблю, цілую, бувайте, па-па!